Окей, добре. Я, до речі, ніколи про це не зізнавався, але я, чесно вам скажу, я білою заздрістю заздрю нашому Жогло, тому що Жогло дуже круто співає. І, ну, я завжди собі уявляв, що якби я так круто співав, я був би ще, мабуть, крутіший. А причому, знаєте, що найприкріше? Я дійсно свого часу дуже класно співав. Я колись вчився в музичній школі в місті Збараж, і я співав в фольклорному ансамблі. У нас там було десь діток 20, і всі дітки співали першим-другим голосом, а я і ще один хлопчик Василько, ми співали третім голосом. Ну, якщо вам щось говорить, що таке співати третім голосом, та, тобто, ну, всі діти співали такими високими, а ми з тим Васею співали тако: «Нехай гнеться лоза, куди вітер пігне». Або там, коли весь хор співає: «Грицю, грицю, рубай дров», а я соло виходив і тако співав: «Кахи, кахи, нездоров». І все б нічого, але мені 11. От. І коли 11-річна дитина видає з себе такі баси, воно виглядає трохи смішно, а з другого боку була певна перевага. Я в 11 років дзвонив в учительську і сам себе відпрошував з уроків від імені батька. Так що навіть більше скажу, що я зрозумів в якийсь момент, що ось такий низький голос, він насправді дає перевагу. Я почав це розуміти, коли я вже трошки підріс, я відпрацював собі цей такий впевнений, чіткий чоловічий голос. І будь-яку конфліктну ситуацію, яка зароджувалась коло мене, я вмів гасити без конфлікта, без бійки. Просто зароджується яка ситуація, і я заходив і казав: «Я не поняв, що таке, хто старший?» Все. І всі зразу заспокоювалися, тому що зайшов чоловік дуже авторитетно і так конкретно зразу каже: «Хто старший?» Все, і нема старшого. Ну і насправді подібна ситуація трошки розслабляє, і ти думаєш, що ти можеш так зробити завжди. Десь років 12-13 тому я ще не жив у Києві. Я був тут у якихось справах, і от я їду з лівого берега, метро, вагон. І в вагоні сидить молодий чоловік, який дуже голосно говорить по телефону. Ну, тоді всі, у кого був мобільний телефон, дуже голосно говорили по телефону, бо то була рідкість. Але все б нічого, але він дуже страшно матюкався. Він дуже брудно матюкався, так що це просто було гидко слухати. І що ще найгірше, буквально півметра від нього сиділа молода жінка з дитиною років 6-7 на руках. І як завжди в таких випадках, у мене на одному плечі виріс такий з німбом і крилами, і каже мені: «Ти мужик, чи ти хто? Притула, йди зроби щось, зроби йому зауваження. На її місці могла бути твоя мама або твоя неіснуюча дружина». А на лівому березі з'являється такий з рогами і з хвостиком, який каже мені в інше вухо: «Чуєш, Чак Норріс? Трохи успокойся, в тебе через 40 хвилин поїзд до Тернополя. Воно тобі треба». І от вони між собою сваряться, і все-таки той з нібом крилами перемагає, і я набираюся сили, натхнення, я підходжу до того чувака, нахиляюся над ним і отим своїм поставленим голосом я кажу йому: «А можна трошки тихіше і не матюкатися? Жінка поряд їде». І як назло в цей момент, знаєте, як ото вагон метро колесами робить: ту-ту-ту-ту-ту-ту, і вагон ти-ти-тиш-тиш. І все, що я сказав, ніхто не почув. І він не почув. І цей пацан сидить вгашений з дволітрачкою пива і каже мені: «Що?» А я вже видихнув. І я другий раз йому кажу: «Можна не матюкатися? Будь ласка». Коротше, я не буду розказувати, чим закінчилась та історія. Це дуже болючі спогади. В прямому і в переносному сенсі. Єдине, що я хотів би сказати дітям, які зараз дивляться варіати шоу, що: дітки, будь ласка, не матюкайтеся. Бо якщо ви будете матюкатися, ви виростете такими, як у тих двоє. Дует варіати. Бомжі. Віталій Ярославович, привіт. Здорово. Смачно. Здорово. Смачно. Дякую. Виш? Дякую. Ситий по горлу. Не. Віталік, мені просто треба хвилинку твого дорогоцінного часу. Немає часу, треба флішки збирати і все. Отут стоп.
Тут я так просто не розкажу, тут треба показувати. Показуй. Стій тут зараз, почекай. Показуй, що там. Секунду, момент, момент. Показуй, давай. Все, подивися. Оп. Дошка. Та дошка. Віталік. Та. Дивися сюди. Ага. Малюю. Ну. Що тут таке? Корабель. Корабель – то те, що ти вночі на цвинтарі з мужиками куриш. А. То пивзавод. Пивзавод. Пивзаводу що треба? Пиво. Пиво треба тобі зранку, щоб похмелитися. Mm-hmm. Пивзаводу треба пляшки. Шки. Шки, да. І тут стоп, дивися. No. От тут ти, mm-hmm, веселий, усміхнений, життєрадісний. Чого? Бо я похмелився пивом. Бо в тебе появилася реальна тема. Пляшки. Ну. Ти повинен зібрати просто три пляшки. А. Просто три пляшки. І отут стоп. Василь Петрович, хто? Бомж. Марія Васильівна, хто? Бомж. Артемон Павлович, хто? Вчитель трудового. А піде на пенсію буде хто? Бомж. Правильно. Ну. Їм трьом треба зібрати по три пляшки. Ага. Ти починаєш свою структуру, розумієш? Ти будеш успішний, Віталік. Ну? Просто в тебе підвішений язик і обвислі щоки. Ти будеш успішний, Віталік. Ага. То є перший рівень, Віталік. І з кожного з першого рівня по фляшці йде начальнику структури. В тебе є вже 6 пляшок. Ну? То є перший рівень. Далі, Віталік. Їм трьом треба зібрати по три точно таких самих, як вони. А. По три чоловіки, які повинні зібрати ще по три пляшки. Ще по три пляшки, які далі йдуть по структурі вверх. А, їм, а потім пляшка тобі. А що вони отримують взамін? Вони взамін отримують реальну тему. То є робота структури. Віталік, то є другий рівень. А-а-а. Далі, Віталік, ще цікавіше. Вони всі збирають по три людини. Коротше, ми збираємо всіх бомжів, які є в місті. Ми збираємо всіх бомжів, які збирають всі пляшки, які є в місті. А мені що з того? Віталік, якщо структура буде місяць нормально працювати, ти через місяць получиш брильянтову фляжку. Брильянтова! Тобі вже нічого не треба робити, структура працює сама на себе, але ти не можеш зупинитися, бо вона тебе підтискає знизу. Ну. То є третій рівень. Ага. Ситуація, проста no. ситуація. No. No. Йдеш по парку, no. двоє п'ють пиво, твої дії, будь ласка, твої no. дії. Я підходжу і прошу пляшку. Ніколи директор структури не просить пляшку. Ні. На то є перший рівень або другий рівень. А якщо їх нема? По-любому є хтось з третього рівня. Угу. Далі, Віталік, ми всі пляшки складаємо в величезні склади, які знімаємо. Всі пляшки складаємо тут. Що робиться з пунктами прийому в склотари? Що робиться? Вони закриваються. Закриваються. Що стається з старшими жіночками, які там працюють? Вони йдуть на пенсію. В сраку вони йдуть. Вони вливаються в нашу структуру. Ситуація 2. Йде собі чоловік, несе пляшки, здати в прийом, пункт прийом з клотари. Приходить, вона закрита, його дії. Його дії? Він просто їх викидає. Викидає. І тут працює наша структура. Ми визбираємо всі пляшки, які є в місті. Потім ми дзвонимо своїм колегам по всіх містах України і створюємо такі структури. Визбираємо всі пляшки, які є в Україні. Нема пляшок. Ми всі складаємо в наші склади. Що стається з горілчаними заводами? Що стається? Вони закриваються. Криваються. Що стається з пивзаводами? Що з ними? Вони закриваються. Криваються. Що стається з спиртзаводами? Що? Вони закриваються. Криваються. Немає в Україні горілчаного бізнесу, бо нема пляшок, нема що пити. Віталік, далі. No. Далі Україна стає тверезою державою. Розумієш? Всі ходять тверезі, народжуваність зростає, заводи і фабрики працюють без переривів, закордонні жінки вертаються до тверезих своїх чоловіків. І моя приїде. І твоя приїде. Добре. —
Далі Україна вступає в Євросоюз і стає сильною європейською державою. І Україна цим завдячує нам, бомжам України! Володька, ти такий розумний, а звідки ти то все знаєш? Я колись працював в МВЕІ. Реальна тема пляшки. Реальний бізнес. Я червоний.